Привіт! Мене звуть Еліна, я мама чудового синочка Теда і автор подкасту «Щоденник вагітної подруги». Цей подкаст можна також послухати на цьому каналі. А зараз розпочинаю серію розпаковок і оглядів класних дитячих товарів. Сьогодні на розпаковці посилка від українського виробника дитячого і дорослого трикотажу. Я не пам'ятаю, які саме речі там, так що зараз будемо дивитись разом. Про виробника та магазин розкажу в кінці відео. Зараз будемо відкривати разом. Ось така коробка мені прийшла. Ця посилка коштувала мені близько 1000 гривень. Там приблизно 10 товарів, точно не пам'ятаю. Тож ціни у цього виробника дуже приємні. Також на момент мого замовлення діяла акція, і доставка для мене вийшла безкоштовною. Все, відкриваю, дуже цікаво, що там. Так, запаковані речі, добре, просто в коробку. Ось такий пакет речей. Як видно з цих кольорів, я намагалася обирати щось таке нейтральне, адже у мене хлопчик без зайвих принтів, адже я люблю такі натуральні, нюдові, спокійні кольори і не завжди подобаються принти. Спробувала обрати товари саме такі, і ніби ця посилочка виглядає так, як я і хотіла. Так, ось тут до замовлення, ось є мій чек. До речі, дуже цікаво, адже тут пише сума 1000 гривень і знижка 822 гривні. Пам'ятаю, коли на сайті обирала товари, то там майже під кожним товаром була там знижка, скількись 20-30-40%. І ось цікаво, там і так речі не дуже дорого коштували, але це взагалі дуже прикольно. Зараз будемо дивитись, яка тут якість. Почнемо з цих двох невеликих посилочок. Так, тут написано штанішки. Штанці. Ось такі прикольні штанці молочного кольору, схожі на повзунки, але з відкритими ніжками. Буду показувати частину речей на своєму малому, щоб було зрозуміло, який вигляд мають речі на дитині. Ось такі штанці. На дотик приємні. Це розмір 44. Далі шапочка. Ого, шапочка така, що й на мене ніби налізе. Да, це явно наразі для мого малого буде велика, але нічого. З розміром прогадали. Розмір 44-74 написано. До речі, цікаво, що штанці коштували 35 гривень, а шапочка ця коштує 18 гривень від виробника. Добре. Далі.
боді. Боді для малюків. Боді для малюків з довгим рукавчиком. Дуже приємний на дотик. Такого нейтрального кольору. Це боді коштує 62 гривні. Я, чесно, в захваті, тому що такої самої якості однотонні бодіки з інстаграм-магазинчиків коштують 300, а то і більше. Далі. Комбінезон для малюків. Ох, який великий знову розмір. Ось такий біленький однотонний комбінезон. На кнопочках перевіряємо кнопочки. Кнопочки дуже добре застібаються, розстібаються. Ножки закриті. Він такий тоненький, приємний. Всі шви ніби прошиті добре, тож до якості претензій взагалі немає. Цей комбінезон білий коштував 128 гривень. Але я вважаю, що це суперціна, тому що однотонні комбінезони користуються шаленою популярністю в інстаграмах. Та за таку ціну важко знайти. Далі, наступна штука – боді з вишивкою. Ось такий гарний бодік, як вишиваночка з довгим рукавчиком. Я в шоці. Реально, тут вишивка. Не принт, тобто зсередини прошито, але на дотик не дуже жорстка. Думаю, що до тіла малюку нормально, але навряд чи на кожен день, так, для фотосесії може підійти. Такий бодік коштував 79 гривень, і розмір тут у мене 44-й. На сайті, до речі, є таблиця розмірів, і там можна по замірам підібрати на малюка. Тому що трохи дивно було вказано, не так, як я звикла, всюди в магазинах 62-й, 68-й. Це приблизно на вік 2-3 місяці, а там були інші розміри, тож там є таблиця переводу. І приблизно 62-му, 68-му дорівнювали якраз 44-й. Ось, 44-й розмір. Класний бодік, якість мені подобається. Далі. Ага. Далі у мене комплект. Штанці та джемпер. Вони з однакового матеріалу, однакового кольору, але продавались окремо. Просто я так вирішила обрати, як костюмчик скомбінувати. Штанці та джемпер. Клас! Воно дуже приємне на дотик. Зсередини така ніби махра, ззовні текстурний узорчик, застібочки на плечику для того, щоб було зручно одягати. Кофточка супер. Дивимось штанці. М'яка резиночка, все добре, гарна тканина, відкриті ніжки, шви прошиті добре, вау, такий чудовий комплектик. Зараз скажу, скільки він вийшов. Джемпер бежевий, розмір 44-74, 126 гривень.
І штанці. Штанці, розмір також бежевий, з кишеньками. 44-74 розмір, 117 гривень. От такий костюмчик. Дуже подобається. Далі. У нас от такий жилет. От такий жилет з вушками, з резинкою, на молнії і з кишеньками. Білий, гарний, приємний на дотик, трошки тепленький, тому що декілька шарів тканини. І ціна цього жилету 128 гривень. Вау. Далі в мене ще один комбінезон. Ага, я зрозуміла, чому попередній був такий гігантський. Цей ніби трошки меншого розміру, тому що я взяла два таких комбезика різних розмірів, але все одно на зараз нам ще він завеликий. Якість так само чудова. Будемо носити, коли доростемо. І останні дві речі. Знайшла повторочку, такі самі штанці, як були перші, але жовтого кольору. Перші були більш молочного. Штанці такі самі, такого самого розміру, 44-го. Нарікань немає. І остання штучка, щось на вигляд таке тепленьке, м'якеньке. Зараз будемо дивитись. Вау! Вау! Плюшова курточка. Така куртка. Просто однотонна, звичайна, на молнії. Дуже не вистачало такої ковтинки для малого, коли він без штанців гуляє, щоб зверху трошки утіплитися. Чудово працює фурнітура. Дуже-дуже м'який на дотик. Плюшова тканина. Прям хочеться обніматися і не відпускати з рук цю ковтинку. І, до речі, що мені подобається, ось зсередини теж така сама м'якенька плюшова тканина. Тому що бувають речі, де ззовні приємно на дотик, а зсередини щось незрозуміле. І в капюшончику інша тканина. Ось. Дуже-дуже класна куртка. Так, шкода, що таких немає штанців до неї. І що ж коштує ця курточка? Куртка молочного кольору коштує 201 гривню. Розмір, що я тримав в руках, 44-47. На цьому все. Ось всі розпаковані речі. На цьому все. Речі з цієї посилки всі розпаковані. І я дуже задоволена, адже така купа речей, таких кольорів, як мені подобаються, гарної якості, приємні на дотик, коштує настільки приємну суму грошей. Я дуже задоволена, дуже радію, тому що я вирішила замовити у цього виробника і спробувати, якої якості там речі. Зараз сміливо можу рекомендувати магазин. Магазин називається, як це можна помітити на скотчі, Valeo & V. Це український виробник дитячого і дорослого трикотажу.
у виробника є інтернет-магазин, де, власне, я і робила замовлення. Сайт виглядає дуже просто, зрозуміло, як зробити замовлення, зрозуміло, де знайти таблицю розмірів. І на сайті є як дитячі речі, так і жіночі речі, чоловічі речі. Дуже багато базових, прикольних якихось елементів гардеробу. Наприклад, однотонні футболки. І коштують вони так само, як і дитячі речі. Дуже приємні суми грошей. Дякую тобі за перегляд. Всі посилання, найменування речей, ціни та іншу корисну інформацію шукай в описі до цього ролику. Буду вдячна за лайк, коментар, якщо є якісь питання або бажання висловити фідбек, та підписку. Обов'язково підписуйся, аби не пропустити наступні огляди класних дитячих речей та розпаковки крутих товарів. Дуже дякую! До зустрічі в наступних відео! Все, я більше не можу.